Біля однієї з яток на північному ринку Луцька щовихідних з'являється гора мішків і пакетів з речами і їжею. Сюди приносять і нове, і вживане, а також солодощі, консервацію, іграшки, розповідає волонтерка Вікторія Пащенко. Допомогу можуть отримати волиняни, які опинились у скруті, каже одна з помічниць волонтерки Олена Фіалковська. Жінка познайомилась з волонтерами через власну біду. Їй допомагали, коли доглядала за прикутим до ліжка сином. Після втрати дитини жінка сама допомагає потребуючим. Рік часу майже ми вже знайомі, ну так як людина, як вона допомагала, допомагає всім. І я бачу, що я її раніше слідкувала за нею в інтернеті, тільки особисто я не була знайома, поки вона не приїхала до нас з сином. Вона мене вивела з того стану, і стараюся з нею їздити, допомагати людям. Надіюся, що надалі буду підтримувати з нею стосунки, поки, бо в мене більше нікого нема. Щонеділі волонтери складають мішки з речами і харчами в автомобілі і везуть у волинські села, говорить жінка. Цього разу допомогу зібрали жителям села Купичів Ковальського району. Речі привезли в сільський клуб і запросили туди місцевих жителів. Серед сотні людей, які зібралися у клубі, пенсіонери, багатодітні родини, самотні жителі села. Два роки, третій, як чоловіка був інсульт. Вона привезла спочатку возика для чоловіка інвалідного, то для нас була як находка, потім масажора для ніг. Одним словом, ми дуже вдячні всій команді, а їй особисто, бо ми її найбільше знаємо. 9-річний Тимур Тимощук приходить з мамою вибирати одяг і іграшки щоразу, коли приїздять волонтери. Хлопчик каже, цього разу іграшки вибирав сестрам. Перша, другий, а двох вдома. Я знайшов пакетик, а там були і пазли, і фломастери, і олівці. Ось, собі машинку взяв, а ось мальовку своїй сестрі. Деяким сім'ям Вікторія Пащенко з помічниками допомагає адресно, відвідують самотніх пенсіонерів, одиноких матерів і інших людей, яким потрібна допомога. Одна з підопічних волонтерки Сніжана Сиволап сама виховує четверо дітей. Один з її синів має інвалідність. Поговорила в першу чергу з Сніжаною. Жити так не можна. Дівчина не п'є, дівчина не курить, але в хаті то і пічок не було. Всі розбиті стояли. Починалося життя спочатку і розмовами, і працею, і переобладнання будинку. І кожного тижня їздила сюди, постійно возила чим побільше продуктів. Вона також сама старалася, вона перероблювала печі, груби, перемуровувала, щось підкрасити, поробити. Було дуже важко, дуже страшно, тому що чоловік все тут понищив. Завдяки Вікторії Пащенко в нас хата стала на хату похожа. От все, що в нас там є, стиральна машина, це дуже дякую неї, бо руками стирати дуже важко. У нас дуже круто життя змінилося. Завдяки Віці мені захотілося жити. У мене появилися позитивні емоції, тому що мені взагалі руки були опущені, не прибирати не хотілося, чесно, не їсти, варити, взагалі нічого, навіть дітей глядіти деколи не хотілося. Я завжди веду прямий ефір, я роблю 150 фотографій, щоб кожна людина, кожен, хто мені довірився, кожен хоч приніс мені хоча б саму маленьку річ, кожен, хто скинув мені кошти, щоб всі бачили люди, що воно не йде десь в сторону, що воно йде справді тим людям, котрі потребують. Скільком сім'ям допомагає, каже Вікторія Пащенко, не рахує. Волонтерством займається з 2014-го, підтримує вдів загиблих на сході військових, надсилає передачі бійцям, з допомогою небайдужих волинян годує і одягає усіх, хто потребує. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, новини на Суспільному, Волинь.